Він передбачив три великі війни – голод і епідемію чуми, яка забрала сотні життів. Знав, від чого загинуть принці Англії та коли помре французький монарх Людовик XI. У 15 столітті весь світ знав його як Джорджіо де Леополі, великого астролога, учителя Миколи Коперніка та ректора найстарішого у Європі Болонського університету. І лише у 20 столітті всі дізналися. Джорджіо де Леополі Юрієм зі Львова себе називав син дрогобицького ремісника Юрій Котермак. Як йому вдалося зробити таку кар'єру і прославитися на всю Європу? Він народився на півстоліття раніше за Нострадамуса. Астролог, професор філософії та медицини, особистий радник папи Римського. Він володів надзвичайним даром – передбачення. Але скористався ним всього двічі у житті. У чому ж таємниця Джорджіо де Леополі? Що змусило відомого європейського вченого покинути усе і назавжди припинити практику? Його неймовірно точні пророцтва пізніше порівняють із передбаченнями Мішеля Нострадамуса, французького лікаря та астролога, якому вдалося спрогнозувати майбутнє на 6 століть уперед. Астрологія багато століть вивчає вплив планет на життя людей на Землі. Давні астрологи трактували це вчення так. Разом з людиною народжується окремий макрокосм. Від самого народження цей макрокосм нерозривно пов'язаний з рухом великих та малих планет. В якому знаку зодіаку були планети на момент вашого народження? Під яким кутом одна до одної? Знаючи ці положення в час народження, давні астрологи могли передбачити долю людини чи навіть цілої країни. Це були такі, ну, віщі люди, і вони вміли читати зорі, вони за зорями якось визначали, який буде рік голодний, чи холодний, чи навіть десь, скажімо, пророкували якісь катастрофи. Найбільше визнання у сфері передбачення отримав французький астролог Мішель Нострадамус. Він писав свої прогнози у закодованому вигляді. Та майже ніхто не знає, що у Нострадамуса був знаменитий у свій час попередник. Юрій Котермак, Дрогобич. Молодий викладач астрології відклав перо і довго розглядав карту. Зірки, зображені на ній, перехрещувалися сотнями ліній, складаючи дивовижний календар із днів та місяців. Події вибудувалися у чітку лінію, але вони лякали астролога. Перед очима з'являлися страшні криваві картини. 1450 року у родині бідного дрогобицького ремісника Соливара Михайла Доната Котермака народився хлопчик. Його мати не пережила важких пологів. Її поховали на маленькому міському цвинтарі. А немовля стало напівсиротою. Батько назвав хлопчика Юрієм. Подорослішавши, він мав успадкувати родинну справу – працювати на соляній шахті. У ті часи Дрогобич забезпечував сіллю пів Європи, а на блакитному щиті міського герба з'явилися 9 топок. Символ 9 соливарень, які були у місті. На одній з них працював і батько Юрія. А коли ми проводили кілька років тому назад розкопки на соливарному заводі, то працівники сучасного соливарного заводу, а цей завод теж пам'ятає, він зберігся з епохи Юрія Дроговича, то вони кажуть, так, його батько працював у нас соливаром, а він ходив поруч у школу при церкві Святого Юрія. За 6 століть промисел у Дрогобичі не згас. Тут і тепер випаровують сіль. Нині ропу качає величезний насос, який по трубах доправляє її у казани. В них і роблять сіль. А у 15 столітті це була неймовірно важка праця. Працівник копальні за добу мав наповнити сіллю 10 діжок.
З шахти відрами, прив'язаними до мотузки, діставали рапу. Це розчин, насичений сіллю. Щоб отримати кілька кілограмів солі, такий розчин необхідно варити щонайменше 5 годин. Потрібно постійно розмішувати, щоб осад не залишався на стінках, та підтримувати постійну температуру. Коли вода випарується, те, що залишиться на дні, і буде сіллю. За кілька годин роботи від соляного розчину побіліла і потріскалася шкіра на руках. А нам так і не вдалося отримати хоча б кілограм прикарпатського сірого золота. Так колись називали місцеву сіль. Михайло часто приводив на шахту маленького сина. Юрій не скаржився. Йому подобалося спостерігати за магічною роботою соливарів, які перетворюють звичайну воду на великі сірі глиби солі. Але батько мріяв про інше життя для свого сина. Коли Юркові виповнилося 8 років, він віддав хлопця до прихідської школи, де дітей вчив дяк. Там здобували освіту діти з заможних родин. Вони часто дражнили дивакуватого сина ремісника. Той завжди ходив у бідному одязі та за великих черевиках. Але хлопця це не турбувало. Вночі він потай вилазив на стріху будинку і міг довго та нерухомо сидіти, спостерігаючи за небом. У класі знущалися. Юрко Донат рахує зірки. Ніхто не знав, чого він шукає у небі. Це розумів лише його батько. Якось Михайло Донат розповів синові: душі померлих потрапляють на небо і там перетворюються на зірки. І десь серед тисяч маленьких блискучих цяточок сяє зірка з душею його матері. Це її хлопчик шукав у нічному небі. Навчання давалося йому легко. Він швидко запам'ятовував, рано навчився писати та читати. Вже за кілька років син бідного соливара вивчив 4 мови і навіть підпрацьовував перекладачем у генуезьких купців, які привозили до Дрогобича тканини та солодощі в обмін на сіль. Юрій мріяв, колись він назбирає достатньо грошей, аби батькові не довелося так важко працювати. Та звільнити його від праці на шахті хлопець не встиг. Під цим дерев'яним щитом знаходиться шахта, з якої видобувають сіль ще з княжих часів. На жаль, зараз немає можливості потрапити всередину, оскільки сіль настільки роз'їла залізо, що воно стало просто нерухомим. Але точно можна сказати, що саме в цій шахті працював батько Юрія. В ті часи робітники укріплювали стіни шахти дерев'яними стовбурами. Проте все ж іноді траплялися обвали. Одного дня городяни дізналися, що на шахті трапилася трагедія. А коли підбігли, то побачили, що Юрко Донат оскаженіло руками розгрібає землю. Виявляється, у підземній пастці разом з кількома соливарами опинився і його батько. Юрко до останнього не міг повірити у смерть батька. Відтепер щоночі осиротілий хлопець вдивлявся у небо і говорив із зірками. Він був певен, що батьки чують його. Хлопець просив поради, благав у зірок підказки, як жити далі. А однієї ночі нарешті отримав відповідь. Тієї ночі він знову вдивлявся у небо. Раптом зірки потьмянішали. Вони ніби повільно згасали просто на очах. І тоді Юрій побачив – на місяць насувається великий чорний диск, а потім на землю впала темрява. 2008 рік. В ніч з 20 на 21 лютого ми отримали унікальну можливість разом з астрономами в обсерваторії побачити те, що 6 століть тому так вразило дрогобицького хлопчика – повне затемнення місяця. Таке відчуття, ніби не день, і не ніч. Я зараз спостерігаю рідкісне явище – затемнення місяця.
містичні властивості якого багато століть бентежили літописців. Його вважали прокляттям королів і великих полководців. І саме це явище 6 століть тому побачив син Дрогобицького ремісника. Підготовка триває щонайменше годину. За цей час потрібно вручну відкрити отвір на стелі обсерваторії та налаштувати величезний телескоп. Заважає страшенний холод. Аби не нашкодити лінзам у телескопі, які впливають на чіткість зображення, обігрівати кімнату для спостережень не можна. Нарешті все готово. Разом з працівником обсерваторії бачимо, як чорний диск поволі закриває місяць. Це триває кілька годин, а потім на 25 хвилин Земля занурюється у темряву. Такі затемнення здавна лякали людство своїми можливими наслідками. Колись астрономи спостерігали їх просто з високих веж, без будь-яких приладів. Ті люди, які вміли передбачати такі явища, як темні сонячні місяці, вони, безумовно, мали вплив на маси. Цю мить люди вважали передвісником катастроф та великих війн. Пізніше вчені пояснили, затемнення впливають на погоду та морські припливи. Вони і справді можуть викликати землетруси, повені, цунамі та інші природні катастрофи. А ще, як вважають сучасні астрологи, затемнення здатні негативно впливати на долі людей. Але не всіх, лише тих, хто народився у цей день. Але визнано, що абсолютно всі люди під час затемнення відчувають неспокій. Багатьом підсвідомо хочеться почати якусь нову справу, змінити своє життя. Темрява не злякала Юрія Доната. За кілька хвилин куля зникла, а у небі знову з'явилися зірки. Та хлопець ще довго сидів нерухомо. Він не міг пояснити, що сталося, але твердо знав – це знак, який дали йому батьки. Відповідь на запитання, якої він так довго чекав. Наступного дня хлопець зібрав речі і зник. У Дрогобичі його більше не бачили. 1469 року у Кракові з'явився юнак. На ньому був подертий одяг, а стерті черевики свідчили про те, що довгу дорогу хлопець пройшов пішки. В кишені у нього був один грош. Все, що залишилося від батьківського спадку. З цією монетою син Соливара Юрій Донат збирався вступити до Ягеллонського університету. У книзі вступників університету історики знайшли прізвище дрогобицького міщанина Юрія Доната Котармака. У документі зазначена і сума вступного внеску, який заплатив хлопець. Один грош. Вступна плата була по 8 грошів. Вступна плата. Дехто платив багатії по 16, а він заплатив тільки, йому зробили знижку, заплатив тільки один грош. В університеті Юрій вперше за багато років почувався щасливим. Він нарешті потрапив у середовище однодумців. З нього більше ніхто не насміхався. Минуло небагато часу, і приязний освічений син ремісника завоював серед ровесників авторитет лідера. Разом з іншими студентами хлопець оселився у невеликому гуртожитку і отримав доступ до величезної бібліотеки, де зберігали праці філософів середньовіччя та античності. Він зачитувався роботами Арістотеля, Птоломея та Аристарха, їхніми описами будови Всесвіту та далеких планет із холодним сяйвом. Саме у Кракові він почав вчитися науці про зірки – астрономії. Він фактично розраховував до точності рух планет і от всі сонячні і місячні затемнення. Це можна говорити, і навіть дивувалися люди, які в той час і пізніше, вже після його смерті, вони справджувалися. Дуже високий процент справдилося його прогнозів. Це говорить про його високу майстерність в цій справі. Юрія зарахували до факультету вільних мистецтв. Це означало, що крім астрономії, він мав вивчати музику, граматику, геометрію, риторику та діалектику.
по суті, факультет вільних мистецтв, факультет філософії, астрономія і медицина були поєднані. Тому що вважалося, що медик, щоб добре лікувати, повинен знати зірок, вгадувати, що для здоров'я. Одним словом, астрологічні процеси, прогнози були тоді знаряддям теж лікування. Випускники університету могли практикувати медицину і викладати у будь-якій європейській академії. Однак медицина цікавила Юрія значно менше, ніж таємниця зірок, за якими він ще маленьким спостерігав у Дрогобичі. Незабаром Юрій Дрогобич здобуде ступінь бакалавра, а у 23 стане магістром. Йому, як найкращому випускнику університету, запропонують маєток у Кракові і лікарську посаду. Та він відмовляється від усіх пропозицій. Одного дня Юрій залишає Польщу і з маленьким пакунком речей за плечима пішки вирушає у далеку подорож до італійського міста Болоньї. У Кракові студенти вивчали основи астрономії, а у Болоньї вони могли осягнути таємниці вчення про передбачення майбутнього – астрології. Тоді це був центр європейської науки. Вчилися та викладали у ньому лише найкращі. У Болонському університеті була величезна бібліотека, мільйони рідкісних книжок. І саме тут Юрій Дрогобич пізнав таємниці наук, які залишалися нерозгаданими для нього у Кракові. Це був розквіт епохи Відродження, справжній бунт у світі науки та культури. Людині, якій за церковним каноном заради небесного раю належало жити в стражданні, відкрили, що вона, людина, а не Бог, є вінцем творіння та центром Всесвіту, а її розум і краса – найдивовижніше з усього, що Господь створив на землі. Болонья з її маленькими та вузькими вуличками нагадувала величезний мурашник. Юрію вперше стало страшно. Це місце дуже відрізнялося від спокійного, тихого Кракова. Та юнак ще ніколи не був так близько до своєї мрії. У 15 столітті, аби складати астрологічний прогноз, треба було у досконалості знати філософію, математику та географію. Астролог мав орієнтуватися у фізиці, робити складні розрахунки і вміти трактувати вплив зірок на долю цілих країн. Звіздарі не мали спеціальних телескопів та приладів, але могли передбачати майбутнє краще, ніж сучасні астрологи. Зараз астрологія не вважають серйозною наукою. У газетах та на телебаченні з'являються щоденні і щотижневі гороскопи. Професійні астрологи ставляться до них скептично. Кажуть, визначити долю людини на тиждень чи день неможливо. Це просто ворожіння на кавовій гущі. По трьом типам я, наприклад, вивчаю завжди. По року народження, по даті народження і по знакові зодіаку. І багато інших береться ще факторів, день і так далі. Тут дуже багато. Астрологія надзвичайно складна наука. І просто так собі, як хто хоче щось робити поверхово, то треба знати не тільки астрологію, знати ще багато інших наук. Астролог з Тернополя переконує, прикладом для нього залишається саме давній звіздар Юрій Дрогобич. Тому що він був не просто людиною енциклопедичних знань. Дрогобич володів рідкісним даром, високим рівнем астрологічної інтуїції. У чому ж секрет давніх астрологів? І чому їхні сучасні послідовники так і не змогли перевершити своїх вчителів? Дати чітку відповідь на це запитання дослідники не можуть і досі. В ті часи астрологія не могла бути комерційною. Майбутнє не передбачали на день, тиждень чи на місяць. А читати по зірках могли лише освічені і талановиті люди. Передусім ті, хто володіли даром – бачити те, чого не бачать інші. Юрій Дрогобич почав вчитися мистецтву складання прогнозів у Болонії. А незабаром він вже став викладачем цього найстарішого європейського університету. Астролог вірив, що завдяки точним передбаченням можна буде попередити людство про наближення катастроф і епідемій, а значить урятувати тисячі життів.
От офіційна релігійна доктрина могла що передбачити? Кінець світу. І, до речі, ця есхатологія, вона в середньовіччі вона була дуже актуальною. І дуже часто визначали навіть дату, коли має прийти кінець світу. Люди до цього готувалися. Були такі, знаєте, психологічні стреси, суспільство переживало це. А астрологи могли за рухом небесних світил щось спрогнозувати більш на коротшу перспективу, щось ніби точніше. Якби ж хоч хтось міг скласти такий прогноз батькам Юрія, вони б знали про нещастя і, можливо, зараз були б живі. З думками про це 4 роки Донат вивчає закони впливу зірок на людські долі, доки однієї ночі не прокидається від дивного марення. Палає невідоме місто, плачуть діти. Поміж потрощених будинків лежать сотні трупів. Їхні опухлі тіла вкривали страшні пухирі. Вулицею з переможним гонгом іде хода. Її очолює князь із холодними риб'ячими очима. Він здивовано оглядає мертве місто. Юрій прокинувся. Помилки не було. В один момент загадкові позначки на карті із сотнею планет склалися у єдину картину. Він зрозумів, жахливе видіння – не плід його уяви. Усе побачене станеться насправді. І він точно знає, коли і де. Тоді Юрій взяв до рук перо і зробив перший запис. Царство, яке зазнає втрат і перешкод, передвіщається чума у році 1478-му. І виникнуть численні хвороби, які з'являться у крові. І епідемії, від яких треба берегтися з усією старанністю. А за рік увесь світ дізнався, що московський цар Іван III захопив столицю незалежної держави Новгородського князівства. Осада тривала 3 місяці. Коли ж армія царя увійшла до столиці, вони побачили спорожнілі будинки. Усюди валялися понівечені трупи городян. Виявляється, поки тривала осада, населення міста винищила бубонна чума. Все це український астролог з Болоньї передбачав. Це було перше пророцтво викладача астрономії. Під рукописним прогнозом він гордо поставив підпис «Юрій Дрогобич». Відтоді він більше ніколи не назве своє справжнє прізвище – Донат чи Котермак. А в університеті його називатимуть просто Джорджіо Далеополі – Юрій зі львівських земель. І хто колись там чув про Русь, а він взяв собі це псевдо і гордо заявляв, що він з Русі, з Дрогобича, який, певна річ, тоді був дуже загадковим для Європи. У 28 років він уже передбачив 2 великих війни. Першим передрік, що Росія почне війну зі Швецією, а Японія на 100 років потрапить у вир громадянських міжусобиць. Слідкуючи за рухом малих планет, Юрій побачить – незабаром на Венецію впаде прокляття. Зграє саранчі на кілька днів накриє місто і знищить врожаї на полях навколо. Голод, що почнеться після цього, забере більше 30 тисяч життів. Єдина копія цього прогнозу збереглася у відділі латинських рукописів Баварської бібліотеки у Мюнхені. До України робота дрогобицького астролога так і не потрапила. Юрій був вражений. Усе передбачене ним за кілька років почало справджуватися. Про викладача-астролога заговорила уся Італія. Незабаром він вже отримує звання професора. А коли Юрію виповниться 30 років, його оберуть ректором знаменитого Болонського університету. Дослідники життя астролога кажуть, це було найвище визнання. Вперше в історії найстаріший європейський університет очолив русин. І саме у цей час талантом астролога зацікавився папа римський Сикст IV. З цим чоловіком Юрія Дрогобича зведе випадок. Він зустріне Сикста IV на вершині своєї кар'єри. А після цього його життя піде шкереберть. Дивіться далі!
На замовлення Папи Римського він напише свій найкращий прогноз. Знатиме, від чого загинуть принци Англії та коли помре французький монарх Людовик XI. Передбачить війну, епідемію чуми і 50 тисяч смертей. Але цього прогнозу не побачить ніхто, крім Папи Римського. За що він помститься власному астрологу? І яке таємне знання передасть Юрій Дрогобич своєму талановитому учню Миколі Коперніку? Він народився і виріс у Дрогобичі. Передбачив дві великі війни – епідемію чуми у Новгороді та страшне біблійне прокляття у Венеції. У 30 років Юрій Дрогобич зробив шалену кар'єру. Син Соливара з Дрогобича став ректором найстарішого у Європі Болонського університету та особистим астрологом Папи Римського. Щороку ректор Болонського університету мав складати Папі Римському астрологічний прогноз. У ньому він був зобов'язаний звеличувати понтифікат та давати оцінку майбутнього року. Єдине, про що не знав новий ректор Болонського університету, що всі прогнози проходять жорстоку цензуру Папи Римського. Коли Дрогобич вперше зустрівся із Сикстом IV, у нього недобре закололо серце. Цей чоловік не викликав почуття святості. Сикст IV мав пронизливий сухий погляд та запалі щоки. На шляху до папського престолу він скоїв безліч злочинів. Перед його призначенням за нез'ясованих обставин померло кілька кардиналів, які були першими претендентами на папський престол. Провину Сикста IV так і не довели. Ставши папою, він отримав безмежну владу, яка гарантувала йому безкарність. Прикриваючись іменем Господа, папа чинив страшні злочини і тримав в остраху всю Європу. І саме для нього Юрій Дрогобич мав скласти прогноз на рік, в якому зірки не передбачали нічого доброго. Рік 1483. Астролог наполегливо працює. Ночами засиджується у лабораторії. Вивчає мапу планет, яка допоможе визначити майбутнє світу. 30-літній ректор Болонського університету не підозрює. Це пророцтво стане для нього останнім. Юрій відклав перо. Від постійного напруження пекли очі. Але він не міг зупинитися. Страшні події, які віщували зірки, не йшли з голови. Він побачив двох хлопчиків, а потім обличчя вбивці. Почув жалібний стогін. Маленькі ручки колотять по підлозі і поступово слабшають. Все скінчено. Хлопчиків, власних племінників, вбив вельможа у коштовному вбранні. За рік весь світ дізнається. 12-літнього короля Англії Едуарда V та його маленького брата вбито. Вночі їх задушили четверо убивць. А замовив вбивство опікун і дядько хлопчиків. Того ж року він посів трон і став королем Ричардом III. Та розплата не забариться. За 2 роки після вбивства племінників він загине. З його смертю завершиться довга війна Алої та Білої Троянди. Новим королем Англії стане Генріх VII з династії Тюдорів. І тоді на країну чекатиме небачений період розквіту. Все це записав у своєму прогнозі астролог Юрій Дрогобич. Та це було не єдине, що він побачив тієї страшної ночі. Вузенькі вулички вимощені бруківкою. Знайомі площі. Він колись був тут, але ніяк не міг згадати, щось сталося. Чому немає людей? Дерев'яні двері помальовані хрестами. У ніс б'є запах гнилі. Він не хоче цього бачити. Треба тікати. Дрогобич важко дихав. Видіння не давало спокою. Він усе зрозумів. Намагався не думати про це, але марево не відпускало. Астролог знав, що станеться. Він упізнав це місто. То був Мілан. А за рік його видіння збудеться. Епідемія чуми знищила сотні мешканців Мілану. У Дрогобича тремтіли руки. Цей рік передвіщав ще одну смерть. Помре французький монарх Людовик XI.
а країну, яка лишиться без короля, ще довго роздиратимуть міжособні війни. Та найстрашніше – інше. Наступне видіння. Очі виїдає густий дим. Величезний натовп на вулиці. Жахливий крик. Серед людей у мантіях височіє постать худого чоловіка із запаленим поглядом. Це великий інквізитор Томазо Торквемада. Він спокійнісінько дивиться в напрямку вогнища. А там людина. Її спалюють живцем. Так вирішила Вища Рада Інквізиції. Створена за протекції Папи Римського Сикста IV. Зірки підказали астрологу те, що він не мав права бачити. Саме Сикст IV благословить королів-католиків на створення нової інквізиції. Того страшного 1483 року понтифік заснує Вищу Генеральну Раду Інквізиції. Відтоді усією Європою почнуться масові страти євреїв і єретиків. Лише за кілька років зі згоди папи Сикста IV на вогнищі буде спалено 11 тисяч нещасних. Поставивши крапку у прогностику, Юрій Дрогобич знесилено похилив голову. У вухах досі чулися людські крики. Цієї ночі ректор Болонського університету пережив тисячі смертей. Студенти, які зранку прийшли на лекцію, не пізнали його. 31-літній професор за одну ніч посивів. Від недосипання під очима у нього з'явилися темні кола. Почали тремтіти руки. Дрогобичу вдалося передбачити страшні події, які чекають на світ у майбутньому. Щасливий він віз до Риму свою найціннішу роботу – передбачення 1483 року. Її мали надрукувати великим накладом, а примірники розіслати в усі королівства. Віддавши рукопис, астролог знав, його книга допоможе змінити майбутнє. І ось він вже тримає у руках перший друкований екземпляр. Книга отримала назву «Прогностична оцінка на поточний 1483 рік». Та розгорнувши її, Дрогобич побілів. У ній не було жодного слова про страшні події, які стануться наступного року. Те, що Нострадамус старався такими способами, різними кодами доносити, і по сьогоднішній день по-різному трактують Нострадамуса, тому що його центурії фактично були закодовані. Треба було порахувати і речення, і числа, відповідні там вірші для того, щоб ловити його думку. Він не повірив власним очам. Куди поділися його відверті передбачення? У надрукованій версії прогнозу не було нічого про чуму, зради та велику інквізицію, яка замордує тисячі невинних людей. А за мить він зрозумів, якої страшної помилки припустився. Астролог не закодував свої передбачення. Він насмілився відверто описати жахливі події, причиною однієї з яких стане сам Папа Римський. Він же ж жив і працював в складний час інквізиції. І він так собі дозволив написати це все, адже в той час навіть пізніше від нього жив Нострадамус, і то він старався якось закодовувати свої центурії, все, щоб не до кінця було зрозуміло, тому що таких людей по-іншому дивилися, і він мав з тим теж великі проблеми, до речі. Юрій Дрогобич постраждав за свою відвертість. І цього астрологу не пробачили. Його прогноз змінили за прямим наказом Папи Римського. А після цього Сикст IV наказав запровадити цензуру на всі італійські друковані книги. Відомий філософ та письменник Ніколо Макіавеллі згодом напише: «Папа цей був першим, хто довів, наскільки великою владою він володіє і скільки справ, які зрештою стали помилками, можна приховати під плащем папського авторитету». Таким спустошеним Дрогобич не почувався ніколи.
Усе, до чого він ішов так довго, в одну мить втратило сенс. Він навчився передбачати майбутнє, але в умовах папської цензури це не мало жодного сенсу. Відтоді Юрій Дрогобич ніколи більше не повернеться до передбачень. Він спалить усі свої мапи та рукописи, над якими працював багато років. А обіцянку не перекладати для людей мову зірок порушить лише один єдиний раз. Ректорський термін Дрогобича добіг кінця. Після історії з опублікованим календарем опальний ректор не отримав жодного запрошення на роботу. З великого просторого будинку він був змушений переселитися у невеличку квартиру у бідному районі Болоньї. Гроші закінчувалися, а роботи Дрогобичу так ніхто не запропонував. У Краківському архіві і досі зберігається лист до єдиного покровителя, який лишився у колишнього ректора Болонського університету. Він писав: «Мені судилося бути бідним постійно в клопоті і нещастях. Невеликий заробіток, якого щодня шукаю, здобуває ціною постійної праці, важких злигоднів і величезних зусиль». 1488 року Дрогобич отримує листа з Польщі. Професора медицини запрошують викладати у рідному Ягеллонському університеті у Кракові. І він повертається туди. 15 століття. Епоха Відродження. Час великих відкриттів. Час Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Шекспіра та Петрарки. Вперше людина дозволила собі засумніватися в істинах, які проповідувала релігія. Саме тоді, вивчаючи праці античних філософів, вчені зробили дивовижне припущення. Земля зовсім не центр Всесвіту, і сонце не рухається навколо неї. Цю ідею з Болоньї до Кракова привіз великий астроном і новий викладач Юрій Дрогобич. У Кракові на лекції Юрія Дрогобича збиралися сотні студентів. Аудиторії вщент заповнювали учні інших факультетів та викладачі. Вони захоплювалися талантом свого іменитого колеги. А якось після лекції до професора астрології підійшов юнак. Один з багатьох його студентів. Ім'я студента – Микола Коперник. Мене 30 років, і він здійснить революцію у астрономії. Доведе, що Земля – це лише одна з багатьох планет, які обертаються довкола Сонця. А вперше цю ідею він почує у Кракові від свого вчителя Юрія Дрогобича. А за кілька років з ініціативи католицької церкви у Польщі почалися масові переслідування професорів та студентів, які сповідували ідеї епохи Відродження. Проти гуманістів згуртувалися консервативні науковці та церковники. Вони наполягали: вільнодумство поверне людей до язичництва. Не можна однаково служити Богу та Юпітеру. Тому прогресивним вчителям заборонили викладати праці давніх філософів. На знак протесту у місті почалися студентські сутички. А Юрій Дрогобич та його учень Микола Коперник продовжили таємні заняття з астрономії. У розпалі вуличних сутичок Юрій Дрогобич востаннє скористався своїм таємним знанням. Він передбачить Коперніку велике майбутнє. Учень перевершить майстра. Він зробить приголомшливе відкриття, яке започаткує новий відлік часу в астрономії. Це буде переворот в науці. Але побачити його Дрогобич вже не встигне. Того ж бурхливого року астролог Юрій Дрогобич помер. Йому було лише 44 роки. Професора поховали у Кракові. На церемонію прийшли сотні студентів та викладачів-гуманістів. Серед них був і його знаменитий учень Микола Коперник. Після похорону Коперник поспішно залишив Польщу і вирушив до університету, де колись викладав його вчитель – у Болонью. Там продовжить свою освіту і студент Микола Коперник. У Болонії він досконало вивчить астрономію.
Ідеєю всього його життя стане довести, що Земля така ж планета, як і інші далекі зірки. Що не Сонце обертається навколо Землі, як вважали тоді філософи та богослови, а навпаки, наша планета обертається довкола Сонця. Теорія, висунута Коперніком, викличе наукову революцію. Вона повністю заперечить церковну доктрину. Його працю про обертання небесних сфер назвуть єрецю і включать до переліку забороненої літератури. 1600 року послідовника його вчення Джордано Бруно за наказом інквізиції живцем спалять на вогнищі. Астронома Галілео Галілеї, який наведе беззаперечні докази істинності вчення Коперніка, будуть жорстоко переслідувати і зрештою примусять зректися своїх слів. Та сам Микола Коперник не заплатить за своє відкриття життям. Він вигадає хитру комбінацію, щоб не повторити долі свого вчителя. Навчений гірким досвідом Юрія Дрогобича, Коперник буде приховувати своє таємне відкриття до кінця життя. Він накаже надрукувати свій скандальний науковий трактат лише коли буде при смерті. Коперник помре, тримаючи у руках свіжі віддруковані примірники своєї книги. А одразу після його смерті церква заборонить книгу. Та буде пізно. Після виходу трактату Коперника почнеться довга науково-релігійна війна, в якій, зрештою, переможе ідея польського вченого та його вчителя Дрогобича. Мине час, лише у середині 19 століття у Болонському університеті надрукують повні списки його ректорів та викладачів. І тоді всі побачать у цих списках ім'я незаслужено забутого – середньовічного астролога та сина Соливара – Юрія Дрогобича. Він сидів на залізному ліжку брудної камери і чекав власної смерті. Він знав, ніхто не виходив звідси живим. Тут, у катівнях гестапо, щодня безслідно зникали сотні людей. І він мав стати одним із них. Заскриготіли запори. Він із жахом зрозумів, це кінець. Зараз ці люди зведуть автомати, пролунає команда, і все. Він не знав, що робити далі. Востаннє підвів важкий, насуплений погляд на своїх вдох. Чоловіки з автоматами, здавалося, не реагували. Скляні очі, безсило похилені руки. Охоронці стояли, немов заворожені. І тоді він зрозумів. Зробив крок, ще один. Він повільно зачинив двері камери, а потім спокійним, виваженим кроком рушив тюремними коридорами і безперешкодно вийшов на волю. Того дня ув'язненому під номером 3056 вдалося неможливе. Він став першим смертником, якому вдалося неушкодженим покинути стіни гестапо. Без жодного пострілу, на очах десятків німецьких солдат, які ніби марили, не знали, хто вони і що мають робити. Втім, забули не випадково. Причиною тому став сам утікач – єврейський в'язень на ім'я Вольф Месінг. Він з легкістю читав думки та підкоряв людей своїй волі, бачив майбутнє, вмів помирати і воскресати. Він передбачив Другу світову, передрік самогубство Гітлера та назвав точний день, коли помре Сталін. Вольф Месінг – великий і проклятий провидець. Він бачив смерті мільйонів невинних людей, але жодної з них не зміг врятувати. Мусив дивитися, як помирає кохана жінка, і був безсилим. Він володів унікальним даром –
даром, який приніс йому гучну славу і, зрештою, зламав життя. ...1939 рік, околиці Берліна. Він пробирався вагоном на ватних ногах. Кілька днів після втечі з гестапо він переховувався на дахах. Майже не їв, не спав і тепер почувався безсилим. Хотілося одного – прокинутися далеко звідси, у теплі і безпеці. Але Месінг розумів – у будь-яку мить його можуть схопити. За його голову призначена величезна нагорода – 200 тисяч рейхсмарок. На ці гроші можна було купити літак, не те, що життя якогось злодія. І тепер, аби врятувати своє життя, він був змушений ховатися і тікати. Знову, як багато років тому. Ваш квиток, пане. ...1910 рік, околиці Варшави. Промінь ліхтарика засліплював очі. Вольф напружено мовчав. Він не мав квитка, не мав нічого, ані грошей, ані теплого одягу. Він хотів лише одного, аби його не викрили і не повернули додому. Вольф не міг більше лишатися у рідному селі, де його ніхто не любив, де його вважали божевільним. І все через дивні видіння, які ось уже кілька років не давали 11-річному Месінгу спокійно жити. Він бачив якісь дивні речі. Сусідську корову, яка помирає, або пожежу посеред села. Над ним сміялися, а потім пророцтва почали справджуватись. І життя хлопця перетворилося на пекло. Його називали «відьмаком», сторонилися. Батько силою намагався вибити сина дурній фантазії. Очень жестокий був отець, дуже добра больна мать і дуже жестокий отець. Він їх бив, чотири брата, він їх бив дуже сильно. За будь-яку провинність, а якщо вони жалувалися, він бив ще сильніше. Він вважав, що якщо вони допустили, що їх збили, то значить вони слабі духом. Він так із них звірят діяв. І зрештою, не витримавши постійного побиття, хлопець утік. Без жодної копійки в кишені, не уявляючи, куди йти і що робити далі. Він сів у найближчий поїзд, який прямував до Берліна. Сподівався безперешкодно дістатися кінцевого пункту призначення. А тепер мружився від яскравого світла ліхтарика і з жахом усвідомлював. Йому немає, що сказати провіднику. Переляканий хлопець почав безпорадно озиратися навколо. Що робити? Що сказати провіднику? Погляд упав на уривок газети. Не усвідомлюючи, що робити, Вольф підняв брудний папірець і протягнув його кондуктору. «Будь ласка». Нехай він повірить, що це квиток, нехай прокомпостує його і піде геть. Немов молитву він, подумки, промовляв ці слова. Його трусило від нервового напруження. Ось провідник розглядає уривок газети, ось вже тягне до хлопця руку. Вольф почув спокійний, чоловічий голос. Коли пан має білет, для чого він... Ховається. Вольф чув і не вірив. Як таке могло статися? Невже провідник і дійсно повірив йому? То ми говоримо о варіанті еріксоновського гіпнозу, циганського гіпнозу, мгновенного гіпнозу. Такі речі є, вони ісследовані. Головне, щоб чоловік в силу вот этого возбуждения дуже глибоко повірив в те, що він робить. Щоб він повірив. Не те, що він внушає, то, що він протягує і так далі, по принципу обману. Ах, я його обману. Предательство тут же буде виявлено. Я вірю, значить, я індуцирую свою віру на другого. Це працює, працює феноменально. Такого з Вольфом ще не було. Часом йому являлися картини з майбутнього. Але щоб вкладати свої думки до голови іншої людини, це було вперше.
Що ж робити з цим даром? Сказати комусь, аби його знову засміяли, аби назвали відьмаком? Цього Вольф боявся найбільше. Тому твердо вирішив, там, у Берліні, він влаштується на звичайну, просту роботу. Якщо пощастить, здобуде нормальну професію. І нікому більше не скаже про свої видіння і дар, що приносив самі нещастя. Втім, мріям хлопця справдитися не судилося. Безробітних підлітків, таких як він, в Берліні було безліч. Патруль відловлював їх і відправляв до притулків. Тому Вольфові знову довелося ховатися. Він жебракував. Жив деінде, перебиваючись дрібними підробітками. Проте Месінг не шкодував ні про що. Він був ладен на все, аби тільки не повертатися додому. Він йшов вулицею, і в голові паморочилося. Вже кілька діб він нічого не їв. З магазинів брудного жебрака гнали геть. Люди на вулицях з огидою відверталися. Він не міг попросити милостиню. Не міг пересилити себе. Він благав самими очима, але ніхто не відгукнувся. Він важко сперся об стіну. Навколо все попливло, в очах потемніло, а мостова з шаленою швидкістю почала наближатися. 1913 рік, Берлін. Того дня у місцевому цирку було не проштовхнутися. У приміщенні стояв справжній гвалт. Люди кричали, плескали у долоні, спостерігаючи за дивовижним видовищем на сцені. Цей номер називався «Живий мрець». Посеред арени лежала мертва людина. Її шкіра була бліда, серце не билося. І тим не менш, ознак тління на хлопцеві не було. Подивитися на це диво природи з'їжджалися зі всієї Європи. І ніхто не знав, що цим дивом природи був 14-річний єврейський жебрак Вольф Месінг. Його номер став хітом того року. Від хлопця вимагалося небагато. Тричі на тиждень ставати живим мерцем. Тобто змушувати себе не дихати і зупиняти серце. Здається, жодній людині таке не під силу. Жодній, окрім Месінга. Він лежав у труні, прислухаючись до криків публіки. Овації, захоплення, він почав звикати до цього. Відтоді, як вперше відкрив у себе дивовижний талант помирати і воскресати знову. Це сталося кілька років тому, коли хлопець прийшов до тями у берлінській лікарні. Довкола зібрався цілий консиліум лікарів. Вольф не міг зрозуміти, що сталося. Чому ці люди так перелякано дивляться на нього? Лише пізніше Месінг довідався, що його непритомного доправили до лікарні. Хлопець не дихав. Пульс і серцебиття були відсутні. Медики констатували смерть, і тіло хлопця відвезли до моргу. Він пролежав у морзі кілька днів. Хлопця вже готували до кремації, коли один із санітарів помітив, що труп поворухнув рукою. Переляканий медик покликав інших. Лише тоді з'ясували, що у Вольфа був каталепсичний шок. В цьому стані організм людини втрачає первинні ознаки життя. Серцебиття стає слабким, ледь чутним, і дихання майже не відчувається. Тому складається враження, що людина померла. Тоді до цього стану його довели постійний голод і втома. Тепер він міг викликати його самостійно і заробляти на цьому непогані гроші у цирку. Він входив в каталепсію і спав по троє суток. І от народ приходив, і він отримав за кожен день 5 марок. Він був як камінь, як труп. Постепенно стали оживати кончики пальців. Постепенно він якесь тіло движення мог зробити, то він дійсно кам'янів.
Це була його перша робота, яка дала старт майбутній кар'єрі великого Месінга. Мене кілька років, і про надзвичайні здібності Вольфа говоритиме весь світ. Тисячі людей мріятимуть побачити чоловіка, що вміє читати думки, знаходити заховані предмети і передбачати майбутнє. Утім, саме тоді, опинившись на вершині слави, він гірко пошкодує, що знехтував своєю старою обіцянкою. Відкрив іншим правду про свій дивовижний дар. Дар, який стане його найстрашнішим прокляттям. 1937 рік, Берлін. Він йшов по вулиці з посмішкою на вустах. До концерту лишалося ще кілька годин, і Месінг вирішив трохи прогулятися. Колись вороже, незнайоме місто нарешті прийняло його. Так, він міг собою пишатися. Зацькований єврейський підліток, що став справжньою зіркою. Пролунав звук клаксону, і Месінг зі сміхом заскочив на тротуар. Це ж треба така неуважність. В голові ледь запаморочилося. Месінг подивився вперед. Раптом очам постала дивовижна картина. Знайома вулиця немов преобразилася. Він побачив людей, що переполошено кудись тікали. Кричали жінки, плакали діти. Люди в незнайомій формі гнали їх, немов худобу. Пролунали постріли, і Месінг отямився. Він стояв на тому ж місці, що й мить тому. Страшне видіння зникло. Він бачив людей на вулицях, тих самих людей. Вони купували хліб, бавилися з дітьми, займалися дрібними приємними клопотами. І не помічали чоловіка, який щойно побачив їхнє майбутнє. Мене всього 2 роки, і з мешканців цього єврейського кварталу в Берліні в живих не залишиться майже нікого. Половину вб'ють під час затримання, решту відправлять помирати до концтаборів. Видіння Месінга справдиться. Але сам він цього вже не побачить. Адже невдовзі опиниться у розстрільному списку ворогів Третього Рейху на першому місці. Ошелешений Месінг не знав цього. Він ще довго стояв посеред вулиці, намагаючись прийти до тями. Що означало це видіння? Вольф не розумів. Єдине, чого йому насправді хотілося, це забути, стряхнути з себе це страшне марення. То люди, які наділені унікальними способностями, котрим относиться цей Вольф Месінг, я вважаю, що це люди, які одновременно розплачуються. Є поняття маятника. Чим більше ти відклоняєшся в одному, наприклад, унікальними творчими способностями, ти геній, пишеш полотна, ти художник знаменитий, ты знаменитый, маститый ученый, создаешь науку, ты феномен, который предугадывает, я уже говорю о Вольфе Месинге. Есть отклонение того же маятника в левую сторону, в правую сторону. Тем более ты должен чем-то расплатиться. Того дня на концерті він вперше зробить помилку, а потім ще і ще. Відтоді йому все складніше буде зосередитися. І виною всьому стануть безсонні ночі, які доводили його до сказу. Страшні видіння приходили знову і знову. Він бачив величезну чергу людей, жінок, дітей. Вони повільно сунулися до якогось великого бараку. Усі однакові, одягнені у в'язничне лахміття з нашитою на грудях шестикутною зіркою. Що це за люди і куди вони йдуть? Вольф із жахом подивився вперед і здригнувся. З іншого входу бараку солдати скидали на землю десятки, сотні мертвих тіл. З цього будинку не було виходу, а люди все йшли і не знали про це. 2 довгих роки видіння не давали йому спокою. І ось зараз, стоячи осоромлений посеред залу, він думав лише про одне. Що робити? Як розшифрувати ці видіння? Саме в цю мить він розгорнув останню записку.
провидець застиг. Картини, які являлися йому ось уже кілька місяців, нарешті склалися у єдине ціле. І ключем до розгадки було це страшне ім'я – Адольф Гітлер. Чоловік, який захопив владу у Німеччині, і який готувався до найстрашнішого. Так, буде війна. Багато людей помре. Але Гітлер програє. На душі враз полегшало. Він зробив те, що мусив. Сказав про свої видіння. І тепер відчував, ніби прокидається від одного кошмару для того, щоб поринути в інший. Пророцтво Месінга стало сенсацією. Наступного ранку газети тільки про це і писали. А квитки на черговий концерт екстрасенса розкупили протягом години. Люди жадали подробиць про майбутню війну. Та мало хто знатиме, що на цю сцену Месінг більше не вийде. Його новою оселею стане в'язниця Гестапо, а єдиним можливим порятунком – теча до СРСР. 1939 рік, околиці Берліна. Він пробирався вагоном, ледве переставляючи ноги. Кілька днів тому його заарештували люди з Гестапо. А це означало одне – розстрілу не минути. І все ж він здійснив неможливе – втік. Вийшовши з тюрми посеред біла дня, на очах десятків озброєних вояків. Месінг не пам'ятав, коли востаннє їв. Він почувався безсилим, виснаженим. Руки тремтіли. Хотілося одного – сісти в купе та забутися. Ваш квиток, пане. Що ж, тепер він точно знав, що робити. Колись так само ще малим у потязі він вперше відкрив у собі дар навіювання. І тепер при потребі міг завжди ним скористатися. Відтоді він вже не раз пошкодував, що відкрив свій дар іншим. Якби не це, йому б не довелося тікати і переховуватись. Не довелося б щохвилини боротися за життя. Але було вже пізно. Він не міг нічого повернути. Єдине, що лишалося, тікати подалі. Тікати у єдину країну, яка здавалася йому безпечною. СРСР. Вольф не знав, що чекає його там, у далекій Росії. Але інакшого вибору не бачив. На пероні до нього вже квапилися люди у формі. Неподалік почувся пронизливий свист потягу. Месінг заціпенів. Ваші документи покажіть, будь ласка. Він дивився в очі людям у формі і не знав, що робити, що сказати, як відповісти. Здавалося, час зупинився. Метушня навколо стихла. Лишився тільки він і... Два шляхи, які постали перед очима. Перший. Зараз він назветься біженцем. Покаже липові документи. Вольф Месінг зникне назавжди. Замість нього з'явиться простий чоловік – роботяга. Він оселиться у селі, житиме тихим, спокійним життям. Одружиться із чудовою жінкою, народить дітей і помре у їхньому колі старий і щасливий. Але був і інший шлях. Він скаже правду. І знову ризикне життям. Утікатиме, боятиметься. Зате не загубить свій талант. А якщо пощастить, скине з душі неймовірний тягар. Можливо, саме тут, у СРСР, його послухають і повірять. Він розкаже про свої видіння і війну, початок якої неупинно наближався. І, можливо, цим зможе зарадити, врятувати людей, врятувати себе. І тоді він прийняв рішення. Я Вольф Месінг.
1939 рік, Москва. Він рухався довгим коридором Кремля, і серце шалено билося. Він знав, зараз вирішується його доля. А від здібностей залежить, житиме він чи помре. Вольф напружився, зосереджено вдивився в обличчя солдатів, і ті заумерли. А за мить віддали йому честь, наче він був генералом або самим вождем. Вольф мусив це зробити. Він виконає завдання товариша Сталіна. Доведе, Вольф Месінг не шарлатан. Він вартий життя, і він вартий свободи. Месінг зачинив за собою двері і зустрівся поглядом зі Сталіном. Вождь вдавав, ніби спокійно курить люльку. Але Месінг зрозумів, що справив на нього величезне враження. Безперешкодно минути три пости кремлівської охорони – це було неможливо. Сталін його зустрічав хмуро, так, з-під лобі. Но дело в том, что у Сталина были интерес такого типа людям, потому что он знал, что у Гитлера есть классный Генрих Хаусен, есть свой ясновидящий, и он хотел иметь своего тоже, если это настоящий ясновидящий. Зрештою, вождь не стримався. Как тебе это удалось? Я внушил охранникам, что я Берия. Месінг напружився. Він слідкував за кожним рухом вождя. Сталін мовчки відклав свою люльку, а потім розсміявся, мов дитина. Це означало, Месінг врятований. Сталін повірив в його надзвичайні здібності. Він готовий зберегти пророку життя та вислухати його. І Вольф попередив. Війна почнеться через 2 роки. Навіть назвав точну дату – 22 червня. Він в подробицях намагався передати все побачене у видіння, але раптом стих. Ідіть, товариш Месін. Вас позовуть. Месінг не знав, чому причина такої дивної, навіть насмішливої реакції вождя. Він не знав, що того ж таки 39-го року СРСР та гітлерівська Німеччина підписали пакт Молотова-Ріббентропа. Секретний документ, в якому домовилися вести війну спільно. Сталін мав захопити Латвію, Естонію, Фінляндію та половину Польщі. Гітлер обіцяв обмежитися лише Литвою та польським заходом. Тому не дивно, що Сталін не повірив у попередження Месінга. Він був переконаний, Гітлер не стане атакувати союзника. Іосиф Сталін, як і Адольф Гітлер, не були іншими людьми, вони були людьми. Достатньо емоціональними, достатньо переживаючими, наповнені всім, що угодно, від такої жорсткої логіки до всякої дряні, містики і чого угодно. Тобто, я думаю, що Сталін був таким же чоловіком. Ранимым, чувствительным и достаточно эмоциональным. И самое главное, что в нем все же сидело вот это магическое мышление, называется синкретическое мышление. Поэтому я предполагаю, что он мог поверить Вольфу Месингу, но не принять то, что он сказал. Сознанием он этого не принял. 1941 год, Москва. Немов божевільний, Месінг блукав московськими вулицями і не знаходив собі місця. Цього прекрасного ранку все було як завжди. Люди поспішали на роботу, галасливі школярі запізнювалися на уроки. Він чекав на цей день стільки часу. І ось він настав. 22 червня 1941 року. Він не пам'ятав, скільки сидів ось так, розхитуючись, немов божевільний. Месінг відчув,
щось змінилося. Тремтіння у тілі зникло разом з головним болем. Він розплющив очі. Все лишилося, як було. Невже він помилився? Вперше в житті. Його думки перервав спокійний чоловічий голос. Він лунав звідусіль, заповнюючи собою весь простір. Сьогодні 22 іюня, четвірте утра, день об'явлення війни. Германські війська напали на нашу страну. На вулиці щинилася метушня. І в цьому божевільному коловороті ніхто не звернув уваги на самотнього чоловіка, що безутішно ридав на лавці. Все справдилося, а він не зарадив, не допоміг. Все було марно. Ризикуючи життям, він відкрив усе Сталіну, але йому знову не повірили. Для чого це все? Навіщо йому дар, який не може змінити майбутнє? У розпачі він не пам'ятав, як підійшли люди в формі. Як потім завели у знайомий кабінет, де на нього вже чекав Сталін та інші. Йому поставили безліч запитань. Та що більше Месінг говорив, тим сильніше лютилося оточення вождя. 4 роки. Війна буде длитися довгих 4 роки. Все ніби злилося в одну страшну мить, яку Месінг не хотів пам'ятати. Прагнув лише одного, щоб його залишили у спокої. Більше ніколи ні про що не запитували. Та здійснитися цьому не судилося. Со Сталином у него были редкие встречи, но были. Значит, вот они однажды беседовали, их взгляды скрестились на мухе. Муха съежилась и упала. Сталин сказал Месингу: «Это вы его убили?» Он говорит: «Я». «Значит, вы можете убивать?» Он сказал: «Я не могу убивать. Я просто убил животное, которое мешало нашему разговору. А на самом деле я убивать не могу и считаю, я противник этого». Сталіну його відповідь не понравилось, но он промолчал. 1941 рік, Новосибірськ. Месінг ішов коридорами секретного інституту і не знав, радіти чи сумувати. Тепер він жив тут, у Новосибірську. Офіційно в якості евакуйованого, але насправді в нього була секретна місія, яку на нього поклав особисто товариш Сталін. Месінг не хотів цього робити, але відмовитися означало підписати собі смертний вирок. Звісно, він був зв'язаний з госбезопасністю, не могла пройти мимо такого чоловіка. Але, судя по тому, як вона відносилась до нього, він не йшов на поводу у неї. І взагалі він вважав, що вслідстві цього було тверде убеждення, следствие не должны принимать участие ясновидящие. И это работа следователей. Потому что ясновидящий один там, или два, а преступления в стране масса должны только следователи сами заниматься. Він увійшов до кімнати, привітався. У відповідь залунав стрійний хор голосів. Це були його учні, майбутні розвідники. Він мав їх навчити гіпнозу. Важко повірити, але як випливає з розсекречених матеріалів, в 30-му році в НКВС був створений цілий спецвідділ. Він займався вивченням телепатії, телекінезу та екстрасенсорики. Вони розробляли спеціальні шоломи, здатні на відстані передавати думки однієї людини іншій. І саме там навчав юних дарувань гіпнозу Вольф Месінг. Він говорив, что знать будущее людей, вы думаете, легко? Быть Месингом очень трудно. Это его дословные слова. Вы думаете, легко знать о бедах, которые ждут людей? А я знаю их, но я им не говорю. Пусть живут счастливо. Стрімкою ходою він йшов з заняття додому.
сквапився, немов тікаючи від себе самого. Його дар, його проклятий дар. Як покласти край цим тортурам? Як не бачити чужу смерть? Було до нестями прикро. І знову безмежно шкода. Тоді на пероні він обрав саме цей шлях. Важкий шлях людини, яка бачить майбутнє, але нічого не може змінити. Занурений у власні думки, він не помітив, як налетів на якусь жінку. Прощення, я не замітив. Вже збирався йти, аж раптом наче захлинувся. Дзвінкий сміх, простенька біла сукня і очі. Очі жінки, що цієї миті дивилася просто на нього. Месінг оторопів. Йому ще ніколи не являлися такі видіння. Тієї миті він зрозумів. Він бачив власне майбутнє. І цим майбутнім мала стати ця жінка. Вони одружаться через декілька місяців. Церемонія буде простою. Лише кілька гостей, колег молодого та родичів нареченої. Втім, ця подія змінить все життя Вольфа Месінга. Аїда Рапопорт стане для Месінга всім. Дружиною, асистенткою, другом. Після зустрічі із цією жінкою ніхто і ніколи не бачитиме Вольфа похмурим. Аїда немов вдихне у нього друге життя, аби показати, щастя існує, а потім забрати його назавжди. Ну, їй говорили, а як ви могли жити з чоловіком, який читає ваші мислі? Вона говорить, у мене не буває плохих мислей. Вона відповіла. Вони жили дуже дружно. І він чувствував опору большого. Вони поверталися після концерту додому, коли Аїда знову почала цю розмову. Діти, вона хоче дітей. Чому чоловік проти? Месінг не мав сил сперечатися. В них не буде дітей і крапка. Він не хоче, аби їм передався дар батька. Це надто страшно. Раптом Аїда зблідла, похитнулася, почала падати. Вольф підхопив, перед очима попливло. Він бачив свою Аїду. Вона лежала на лікарняному ліжку. Бліда, похмура. Обличчя спотворював біль. Вона помирала. Коли дружина отямилася, поруч сидів усміхнений Месінг. Аїда перепрацювала. Їй треба більше відпочивати. Він не міг сказати їй правду. Сказати, що всередині неї невпинно росте страшна ракова пухлина, яка дає про себе знати. Він не хотів про це думати, зупинити, змінити майбутнє. Вперше в житті. Час іще є, і він зможе, мусить все виправити. Інакше цієї смерті він не переживе. ...1953 рік, Москва. Сталін працював у себе на дачі, коли двері його кабінету відчинилися. Вождь застиг. На порозі стояв Вольф Месінг. Він кинувся у ноги Сталіна, благав відпустити його з дружиною за кордон. Лише там лікарі можуть прооперувати його Аїду. Це єдиний шанс на спасіння. Чи не вперше в житті Месінг умовляв так палко, але даремно. На вождя нічого не діяло. Сталін не збирався його відпускати. Кордон СРСР був непорушним навіть для Месінга. Нарешті Вольф зупинився, спустошений, переможений. Він нічого не міг удіяти. Що ж у такому разі і втрачати більше немає чого. В цей день ви умрете самі, Йосип Сергійович.
Месінг знав, як це страшно. Бути наляканим і безсилим, неспроможним відтермінувати власну смерть. Знав він і те, що ризикує життям. У будь-яку мить Сталін міг кинути його за грати. Знав, але не боявся. Йому тепер було все одно. Він проклинав свій талант. Проклинав власне життя. Життя, яке після смерті дружини не матиме жодного сенсу. 5 березня 1953 року Сталін і дійсно помре. В розквіті сил, не маючи особливих відхилень. За однією з версій від крововиливу в мозок, за іншою – від отрути, підсипаної руками його найближчих соратників. Пророцтво Месінга справдиться. Але самому провидцю це не принесе полегшення. 1960 рік. Москва. Він увійшов до палати дружини, якою ж блідою і виснаженою була Аїда. Він бачив, з яким зусиллям вона посміхається. Все, що мог, всіх врачів, які тільки в цій області були, побували у нього. Його стали успокаювати, говорить, Воль Вінович, ну ви знаєте, бувають окремі случаї, коли болезнь приймає другий оборот, все це закінчується, і є можливість, що вона виздоровіє. Говорить, кому ви це говорите? Я Вольф Месінг. Я знаю день, коли вона вмре, і час. У горлі стояв клубок, але він змусив себе говорити, що бачив дивне видіння. Вони старенькі, і в них є онуки. А поруч діти. Так-так, діти, яких вона так хотіла. Вони будуть, її мрія здійсниться. Виснажене обличчя розгладилося, посвітлішало. І Вольф не стримався. Вибіг з палати. Його душили ридання. Він не міг плакати перед нею. Нехай вона вірить у краще. Нехай помре з усмішкою на губах. За талант он расплачивался всю свою жизнь. Была необычайно глубокая потеря, это потеря Аиды. Настолько глубокая, что он начал мгновенно расплачиваться за все. И за свою славу, и за то, что он был счастлив. Опять тот же маятник. Чем выражена больше страсть, любовь и так дальше, тем больше ты будешь расплачиваться, если она вдруг прерывается. Москва, 1961 рік. Месінг лежав у пилу посеред старих фото. Вже 9 місяців, як він поховав дружину. Рівно стільки він не виходив з квартири, не вмикав телевізор, не читав газет. Він порвав свої концертні афіші. Він прокляв свій дар, який спотворив йому життя. А хотів одного – просто померти, щоб нарешті опинитися з нею, Аїдою. Він вже знав, коли і як це станеться. Закупорка артерій, відмова легенів та нирок. Він бачив це і хотів, щоб це сталося швидше. Здалеку залунав потяжний свист потягу. Месінг озирнувся. Він стояв на пероні, дивився в очі людей у формі, курив і міркував. Що сказати? Як відповісти? Здавалося, час зупинився. Метушня навколо стихла. Лишився тільки він і вибір. Стати простою людиною, відректися від свого дару. Тут, на запльованому пероні, він мусив визначити своє подальше життя. Месінг загасив сигарету. Посміхнувся закляклим солдатам. Він усе вирішив. Я Вольф Месінг.